Впевнену перемогу здобули футболісти Криворізького гірника у виїзному матчі другої ліги чемпіонату України з футболу проти одеської Реалфарми. Спочатку матчу гості заволоділи ініціативою та виглядали яскравіше. На стартових хвилинах одесити через травми втратили двох гравців, у тому числі кіпера. Гірники ж насідали на ворота суперника. На 7-й хвилині Ярослав Гоменко забив після пасу Ігоря Буки, але останній опинився у положенні поза грою. Згодом Яровой вискочив на побачення із кіпером, однак переграти Івана Богдана не зміг, а на добиванні Ігор Бука пробив повз ворота. На 30-й хвилині той таки Бука в боротьбі не влучає в порожню рамку. Через хвилину Євген Кателін не реалізовує вихід сам на сам. Та все ж гол у ворота Реалфарми назрівав і стався наприкінці першої половини. Капітан гірників Андрій Григорик пасом вивів на побачення з голкіпером Ярослава Гоменка, і той оформив свій дебютний м'яч за криворізьку команду. У другому таймі господарі активізувались та спробували переламати хід зустрічі. Але вистачило одеситів ненадовго. Тим часом гірник продовжував створювати забійні моменти. Ще двічі Гоменко міг оформлювати дубль, але суперника криворіжців виручав страж воріт. Під кінець зустрічі на полі з'явився ветеран гірників Сергій Гвоздевич. Його відмінний пас на 82-й хвилині вивів тет-а-тет із кіпером одеситів капітана команди Григорика. Півзахисник ефектно закріпив перевагу гостей. Кінцівку зустрічі підопічні Геннадія Приходька провели впевнено і в результаті здобули 3 очки, які вивели гірник на другу сходинку в турнірці. Денис Пляц, цей день спорт. апреля на базе детской юношеской спортивной школы проходит традиционный турнир, который посвящается 74-й годовщине ко дню Великой Победы. Значит, в наших соревнованиях принимают 6 команд из города Кривого Рога, а также команда из города Днепра. Ці змагання стали вже традиційними, відбуваються більше 10 років поспіль. Комплексне плавання, спина, брас, вільний стиль та батерфляй. 250 дівчат та хлопців віком від 10 до 16 років пливуть за золотом міського турніру. Ми проводимо вже багато років цей турнір. Соревнування збирають велике кількість учасників, що дозволяє в черговий раз підтвердити свою кваліфікацію, отримати якісь нові навики. Посоревноваться, зарядитися хорошими емоціями. Для цих спортсменів довести, що вони найкращі, принципово, незважаючи на вік, платіє професіоналами своєї справи. 6-денні тренування на тиждень це доводять. В ній великої уваги приділяється теоретична підготовка, загальнофізична та запливи на витривалість. Я почав тренуватися з 1 класу, з 6 років. Основний спосіб плавання – брасом. Я недавно виповнила кандидата майстра спорту. У меня много медалей, грамот. Я очень пытаюсь стараться. Переможці змагань отримують медалі та грамоти від Криворізької федерації плавання. Олександр Карамушка, Микита Бабенко. Цей день спорту.